Ініціатива створення книги належить засновниці Авдіївського благодійного фонду «Зорі надії» Аліні Косовській. Перший наклад вийшов у вересні минулого року на кошти від благодійних пожертв. Щоб привернути до цього увагу, навіть зняли стрічку про Авдіївку. Півроку над виданням працювали 5 авторів. Усі вони, окрім ініціаторки, не з Авдіївки. Вони по черзі туди приїжджали і переймалися життям міста. Жили вони в мене в квартирі, ми просто ходили містом, спілкувалися з людьми. Спочатку дивились наші там визначні місця, дивились, як взагалі відбувається життя у місті. І потім в такій так само в невимушеній атмосфері зустрічались з героями, про яких вони мали писати. Книга документальна з чорно-білими світлинами. В ній загалом 26 історій. 15 – це спогади мешканців Авдіївки, волонтерів, військових, благодійників, їхні шляхи до перемоги. Решта – розповіді військових, що приїхали захищати місто, яким вони його побачили, як поставилися до них місцеві та які знакові події їм запам'яталися. Куратор музею АТО в Дніпрі Юрій Фанигін каже, такі видання цінні саме живими історіями. Звісно, дуже важливо загалом для нашого майбутнього усвідомлення цих подій, для викладення його в школах, в системі освіти, для героїзації цього періоду боротьби з російською агресією. Тому ми вважаємо, що кожна така книга, яка ґрунтується саме на спогадах, є одним з найцінніших елементів загалом для історії і для нашого соціуму в даний момент. Оксана Орлова придбала 3 книжки – собі і своїм друзям. Ця тема її цікавить майже з початку війни і навіть збирає про це власну бібліотеку. В її колекції вже близько 60 книг. Жінка пояснює. Ну, я не можу просто не читати, тому що хочеться хоч трошки знати про те, що відбувається, тому що хлопці кажуть, не забивай собі голову. А так, читаючи книги, ну, хоч щось дізнаєшся. Певна кількість книг залишилася в стінах музею, і їх можна придбати. Ціна символічна – 100 гривень. Гроші з продажу підуть на друк наступного тиражу та на підтримку Авдіївського благодійного фонду. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.